Якщо ви професіональний майстер манікюру, кожен день ваш ніс атакують лаки і хімічні випарення, нігтьовий пил і частинки епітелію. Це не найкращим чином впливає на ваше здоров'я. Респіраторна маска – не вихід. Виглядає неестетично, викликає дискомфорт, а найголовніше – дуже пітніє обличчя. Досить! Для вас є рішення – це Nasal Booster. Він потурбується про ваші органи дихання. Спеціальний фільтр затримує часточки вище за 10 мікрон. Nasal Booster – розумний захист вашого носа.